Ради вітати вас у студії головного каналу області. В ефірі «Таврійські новини» в студії Андрій Усов. Коротко основні теми випуску. Майже як у братів Люм'єр прибуття потягу. Ефект такий же приголомшливий. Рейс Херсон-Київ за 7 годин насправді існує. Його першим пасажирів теж зафільмували. Отлично, быстро, комфортно, отличный, хорошо работал кондиционер. Не хватало, мы уже говорили, как обсуждали ранее, интернет, розетки, буфет, наверное, это важно. Но удобное сиденье, отлично. Очень комфортно, быстро, да. И время, в принципе, такое, которое подходящее. Ну, да, очень быстро время пролетело. Зараз у Гайдамакському районі більше зосереджені на перебігу курортного сезону. Але на підготовку до зими не можна не зважати. Надто проблемною була попередня. Мені дуже тяжко сьогодні сільському голові, в селі Стрілковому, де місторождення Вігаз з'явився раніше всіх, 75% газифіцировано, убіждати людей переходити на твердо топливні котли, коли у нас ночі в прошлому году заріво горіло. Председатель, ти откуда? Поймите. Вот вы-то заполитизированы, мы-то маленько нет, у нас одна родина, люди. И мы им должны говорить вещи понятные. И нам все-таки ходить уговаривать мне на дрова, которых Стрелковым нет, тяжело. На уголь железной дороги нет, тяжело. Значит, на свет, который падает, очень тяжело. Так посмотрите, газы, вы же что-то делаете. Вогонь і вода гармонійно поєднуються у святі Івана Купала – символі літнього сонцестояння. Для українців воно асоціюється з розвагами на воді, ворожіннями та пошуком міфічної папороті. А зараз про це та інше детальніше. З Києва до Херсона за 7 годин на потязі. У реальності цього факту сумнівів було багато. Інформація про те, що відтепер зі столиці до Херсона ходитиме потяг класу «Інтерсіті», у всесвітній мережі з'явилась трохи більше місяця тому і одразу викликала резонанс. Попри усі побоювання скептиків, потяг таки запустили. Відтепер він курсуватиме щодня. Пасажирів першого рейсу зі столиці у Херсоні зустрічали урочисто з оркестром. Усі переваги подорожі в «Інтерсіті» з'ясовували наші журналісти. Рівно о 14.52 на перон прибуває потяг номер 766 з полученням Київ-Херсон. Славнозвісний «Інтерсіті» домчав зі столиці всього-навсього за 7 годин. Ірина та Світлана – перші пасажирки. Дівчата-киянки доїхали з комфортом і дуже швидко. Отлично, быстро, комфортно, отличный, хорошо работал кондиционер. Не хватало, мы уже говорили, как обсуждали ранее, интернет, розетки, буфет, наверное, это важно. Но удобное сиденье, отлично. Очень комфортно, быстро, да. И время, в принципе, такое, которое подходящее. Ну, да, очень быстро время пролетело. Перший рейс пройшов на відмінно, констатує начальник потягу. «Інтерсіті» до Херсона прибув 100% заповненим. Єдине, на що дорікає персонал, через швидкість руху не встигли розгледіти мальовничих південних краєвидів. У вас чудові краєвиди за вікном, хотілося їх розгледіти, але швидкість не давала можливості. 5 вагонів, один з яких першого класу і 4 другого. Хоча за маршрутом курсує не Hyundai, комфортом не поступається. Ці вагони корюківського виробництва після капітального ремонту і переобладнання виглядають доволі пристойно. Комфортабельні сидіння, кондиціонери, плазмові телевізори. І це далеко не всі переваги «Інтерсіті». У потязі є гарячі напої, вода, печиво, вафельки, ну, в общем, кондитерка. Вакуумні туалети. В будь-який зручний час пасажир може користуватися, не обмежуючи санітарними межами. У першому класі є відеотрансляція за установленими відеозбірками. Також транслюється радіо, музика. Кондиціонери працюють, тому пасажирам комфортно їхати в нашому потязі. Температура 22, 23, 24 градуси. Приємно радує і вартість квитка, яка не дуже відрізняється від звичайного потягу. За подорож в «Інтерсіті» доведеться викласти в середньому від 200 до 350 гривень, в залежності від класу. Проте найприємніший бонус – зекономлений час. Якщо звичайний потяг зі столиці до Херсона доїжджає в середньому за 12, а подекуди і за 15 годин, «Інтерсіті» майже вдвічі швидше. 7 годин і 15 хвилин в дорозі, комфортність, можливо, важкувато 7 годин просидіти, але в цілому це комфортно, тому що ти зранку сів, вже в обід ти тут, вже вечором ти вже на пляжі.
Цей потяг курсуватиме щоденно. Зі столиці він виходитиме о 7:30 ранку, назад з Херсона – о 15:57. Час зручний і для відпочивальників, які їдуть на море, і навпаки для тих, хто їде до столиці у справах. Ксенія Сіліна, Ігор Петченко, телеканал «Скіфія». Щоб виправити ситуацію з постачанням газу і електроенергії в Генічеському районі, згадали буремні 90-ті. Район очікують вільні відключення. Чиновники радять жителям, як альтернативу купувати твердопаливні котли. Причому не забути придбати плиту та балон зі скрапленим газом для приготування їжі. Спеціалісти говорять, що все це задоволення разом із встановленням та підключенням може обійтися до 20 тисяч гривень. Сума немаленька, тому спонукають звертатися до Ощадбанку за так званими енергоефективними кредитами, частину відсотків, за якими компенсує держава. Аби оцінити стан підготовки до опалювального сезону, обласна влада приїхала до самого Генічеська. Нараду спочатку запланували у Херсоні, але обласна влада відчула, що всі дані та звіти, які надходять за 200 кілометрів, потрібно перевірити і побачити ситуацію власними очима. І не помилилися. У найвіддаленіший район поїхала численна делегація чиновників різних рівнів і спеціалізації. Говорили про відмову від газу, але у людей просто немає коштів на переобладнання свого будинку. Тому замислилися над місцевою програмою відшкодування вартості котлів. А у Генічеську задля комфорту у багатоповерхівках у люті морози відключатимуть приватний сектор. При пониженні температури до мінус 18-20 градусів, значить, давлення в системі газоснабження падає, фактично не вистачає газу, і газові прибори починають тухнути. Є фонд енергоефективності. На основі цього фонду видаються теплі кредити. Теплі кредити разом з обласною програмою, разом з програмою районної ради та районної державної адміністрації міста Генічеська створено певну програму, по якій майже 40% кредиту відшкодовується за рахунок держави, за рахунок обласного та районного бюджету. Тобто це, коли ви берете, купуєте твердопаливний котел за 6 тисяч, то фактично ви отримуєте його за 3-4 тисячі. Чому це потрібно зробити? Та тому що скоро в нас зима з вами. І під час того, коли наступить зима, не буде просто вистачати газу. В Генічеському районі 19 сільських та селищних рад. Газу не вистачає на всіх. Той, що видобувають на бурових платформах поблизу, влітку просто випускають у повітря. Це щоб не закачувати його у сховище на територію Криму. А це 55 тисяч кубометрів блакитного палива. Зараз вже реально говорять про вільні відключення і розробляють відповідні схеми. За даними Херсонгазу, в районі 6800 абонентів. Для забезпечення їх потреб щодоби потрібно 116 тисяч кубометрів блакитного палива. Тут на місці видобувають 76. Решта надходить трубопроводами. Влітку місцевий газ вилітає у повітря, а взимку його катастрофічно не вистачає. Є й такі будинки, в яких за технічними умовами альтернативи газу просто немає. Людей закликають економити, запроваджувати енергозберігаючі технології, а підприємствам взагалі працювати вночі. Генічанам пропонують встановлювати котли на твердому паливі або грітися електрикою, якої і так не вистачає. Мне очень тяжело сегодня сельскому голове, в селе Стрелковом, где месторождение для газ появился раньше всех, 75% газифицировано, убеждать людей переходить на твердые топливные котлы, когда у нас ночью в прошлом году зарево горело. Председатель, ты откуда? Поймите, вот вы-то заполитизированы, мы-то маленько нет, у нас одна родина, люди. И мы им должны говорить вещи понятные. И нам сегодня ходить уговаривать мне на дрова, которых в Стрелковом нет. Тяжело. На уголь железной дороги нет, тяжело. Значит, на свет, который падает, очень тяжело. Так посмотрите, газы, вы же что-то делаете. Про газифікацію області у верхах взагалі забули. В Києві ця програма нікого не цікавить. Про це свідчать численні листи без відповіді, які вже не перший рік генічани пишуть до Кабміну. З високих трибун говорять про власний газ, а тут він просто вилітає у повітря. Крім того, родовище вичерпується, і для підтримки рівня видобутку потрібно бурити нові свердловини або будувати газогін. Яким би путем би це не стало, а ця ветка, вона ляже. То, що у нас пів Херсонської області без газу, і то, що там всі розказують, що треба переходити там на альтернативні види топлива. Ну, треба, ну, газ, він і в Африці газ. І чогось Європа, ну, переходить десь там, щось строє, але в загальному фоні, це, якщо взяти статистику, це трошки дві різні віші. Тому ми це прекрасно розуміємо і над цим працюємо. Використовувати тверде паливо теж обходиться недешево. В Степовому районі немає дров, а вугілля, там, де немає залізниці, обходиться доставляти занадто дорого. Процес нарахування субсидій це не враховує. На нашу думку, той коефіцієнт коригування, звичайно, не відповідає реальній ціні на газ.
листи на Кабмін пішли за підписом голови обласної державної адміністрації. І щороку ми їх і пишемо, що недостатня сьогодні, не врахована середня вартість в регіонах. Мы приграничный регион, район, у нас нет производства, у нас нет тех зарплат, где бы мы могли заработать и взять кредит, и мы знаем, что ему завтра отдадим. Люди живут, понимаете, от сезона к сезону. З електроенергією справи не кращі, але її не вистачає саме влітку. Щоб хоч якось підтримувати напругу в мережах, теж вирішили запровадити віяльні відключення, поки лише на годину. Місцева влада говорить, що в районі чимало безгосподарних мереж. Взяти їх на баланс та ремонтувати в бюджеті коштів не передбачено. А обленерго навряд чи погодиться прийняти на обслуговування такий брухт. Якщо десь буде порив, то ніхто навіть не має права їх ремонтувати, адже немає відповідного допуску. Місцеві чиновники звітують, район до опалювального сезону готовий на 40%. Але рівень підготовки котелень району до опалювального сезону здивував обласну владу. Із 70 до графіків внесли лише 7. Пояснюється тим, що ремонти роблять етапами. Ми ці недоліки виправимо, на це ми збираємося влітку, і ми попрацюємо з сільськими громадами, з головами. У нас багато дуже питань, і ми зробимо все можливе, щоб сезон у нас був на належному рівні. Відповідно до плану, станом на 1 липня до опалювального сезону підприємства житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу мають бути вже готові на 40%. Об'єкти соціальної сфери у районі – на 60%. Зараз триває закупівля палива. В центральній районі лікарні вже незабаром встановлять твердопаливні котли. Андрій Усов, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Медики констатують, на півдні України останнім часом зростає рівень онкозахворювань. Тільки на Херсонщині за рік із таким діагнозом звертаються до медичних працівників більше 70 тисяч пацієнтів. Щорічно лікарі ставлять на облік до 4 тисяч нових хворих на рак. Половина з них, на жаль, помирає. Чи можна вберегтись від цієї жахливої хвороби і куди звертатись за допомогою? Дивіться в наступному сюжеті. В Херсоні діє досить потужний онкодиспансер, в який звертаються жителі не тільки нашої області, а й Миколаєва, Одеси, переселенці з Криму, Донецька, Луганська. Адже тут працює кваліфікований медичний персонал, високий рівень надання хірургічної допомоги, хіміотерапевтичної. Якби ця лікарня мала більше нового сучасного обладнання для променевої терапії, то тут лікарі змогли б поширити спектр медичних послуг. Тому зараз на обласному рівні обговорюється програма відкриття Південного регіонального центру променевої терапії на базі Херсонського обласного онкодиспансеру. Ні в Миколаївській, ні в Одеській області немає сучасного обладнання для променевої терапії лінійних прискорювачів. Але в цих областях немає і приміщень, а наш заклад має готові приміщення для встановлення сучасного обладнання. Ми не знаємо, які кошти нам удасться віднайти, чи це буде державний інвестиційний проєкт, чи це буде інвестиційний проєкт з державною підтримкою позики в банку, чи це ще якісь інші будуть проєкти. Але ми плануємо. Ця програма підтримується облдержадміністрацією. Планується залучити кошти різних рівнів – державні, місцеві, інвесторів. Ознайомився із можливостями Херсонського обласного онкодиспансеру і голова обласної ради Андрій Путілов. По цінам 2009 року обладнання, яке сюди повинні поставити, ця сума повинна була бути більше 200 мільйонів гривень. Время йде, 2009 року, 2016 рік, обладнання подорожало, сума може приблизитися до 1 мільярду гривень. Це повністю, щоб комплекс був, лікарні, які на югі – України будет обеспечивать медицинским качественным обслуживанием каждого желающего. Если у кого-то есть уверенность, что этот 1 миллиард гривен будет тут сюда вложен, то у меня уверенности это точно нету. Может, надо сегодня менять подход и систему, сделать систему медицины страховой, сделать такие подходы, которые не надо изобретать колесо, уже есть, работают в Западной Европе. Зараз на обліку в онкодиспансері 28 тисяч хворих на рак. Щорічно звертається до лікарів цього закладу близько 70 тисяч. На жаль, понад 2 тисячі хворих на рак щорічно помирає. Та якби була рання діагностика, таких фатальних цифр не було б. І хоча на утворення злоякісних пухлин впливає багато різних факторів, все ж таки лікарі наголошують, що здоровий спосіб життя і профілактичні огляди у терапевтів допоможуть вберегтися від цієї жахливої хвороби. Одна з причин – це наш спосіб життя.
Це включає і харчування, і шкідливі звички, і паління. Тому якщо населення буде таке сознательне і буде здоровий спосіб життя вести, наступне, якщо буде багато якісного обладнання діагностичне, яке зможе діагностувати пухлини на ранніх стадіях, і населення буде зацікавлене в тому, щоб проходити ці профілактичні огляди, тоді кількість захворювань можна буде зменшити і виявляти їх на ранніх стадіях. Світлана Піцан, Григорій Шматко, телеканал «Скіфія». Асканія Нова запрошує. Унікальний біосферний заповідник імені Фрідріха Фальцфейна розташований в 60 кілометрах від Каховки до Південного Сходу. Його площа понад 33 тисячі гектарів. І майже половина території – абсолютно заповідна степова зона, яка ніколи не переорювалась. Тут ростуть занесені до Червоної книги рослини, мешкають рідкісні тварини. Тож на усіх відвідувачів очікують незабутні враження. Згідно з історичними довідками, ще у 1828 році Микола І за безцінь по 8 копійок за гектар продав ці землі німецькому герцогу, представнику династії Асканіїв, для розведення овець. А заповідник на цій території створив наступний власник – Фрідріх Фальцфейн, почавши розмноження рідкісних порід парнокопитних. З того часу Асканія Нова стала відомою. А у 2008 році заповідник переміг в акції «Сім природних чудес України» і увійшов у сотню найвідоміших заповідників світу. Це дійсно унікальне місце. Побувавши тут, важко у нього не закохатися. Тварини в уміло створених природних умовах почуваються вільно і не бояться спілкування з людьми. Діти просто у захваті від птахів – білих та чорних лебедів, фламінго, журавлів, страусів, фазанів. Та на думку багатьох відвідувачів, найчаруюче видовище – ковилове море. На сході сонця та надвечір воно виблискує різнобарв'ям. Оаза у Херсонських степах, як ще називають цей український куточок природи, знову і знову вабить до себе недоторканою красою і справжністю, адже тут почуваєшся частиною природи. Марина Молода, Олексій Воронцов, телеканал «Скіфія». Не формат у самому центрі Херсона. Експозиція під такою назвою відкрилась на площі Свободи у виставковій залі спілки художників. Свої оригінальні роботи тут презентують майже 30 авторів, як іменитих, так і початківців. Одним із перших з експозицією познайомились наші журналісти. Дрібна пластика, графіка, кераміка, батик, живопис та навіть столярні вироби. Кожен з майже сотні представлених експонатів – це суцільний творчий експеримент. Політ фантазії поціновувачам мистецтва нині демонструють як імениті майстри, так і початківці, серед яких чимало студентів. Я старалася збирати на свій вкус ярких авторів, емоціональних, ярких, впечатляючих. Вони не всі молоді, але по більшій частині це молоді хлопці. Організатори виставки кажуть, цього разу вирішили відмовитись від традиційного академічного живопису на користь нереалістичного стилю. Дивувати нікого не хотіли. Натомість намагались створити атмосферу легкості, невимушеності та літнього позитиву. Мені здається, що роботи, виконані в нереалістичному стилі, вони ярче, звонче, сложнее где-то, интереснее, может быть. Я не отрицаю ни в коем случае, я сама работаю в реалистическом стиле, ни в коем случае не отрицаю этой школы. Но вот сейчас мне хотелось именно такой вот минорной такой вот гаммы. Залюбки взяв участь у виставці і Станіслав Курак. Нині експонує дві свої роботи у досить незвичній та оригінальній техніці «Левкас». А ще задоволений з того, що поряд – твори його студентів. Хотілося прийняти участь, тому що у нас звичайно традиційні такі виставки – академічна графіка, академічна живопис. Немножко ми як би не в ногу з часом йдемо. І от в цій виставці достатньо багато роботи, бачу, цікаво, нових. Роботи моїх студентів тут. Удивили меня. Я преподаю в университете на кафедре изобразительного искусства. И вот студенты мои тоже оказываются здесь, и здесь работы довольно новые, интересные. Яскраве та оригінальне, подекуди авангардне, але безперечне, чуттєве та емоційне. Таке воно – сучасне мистецтво по-херсонськи. Демонструвати і справді є що. А тому куратори виставки наголошують. Цією експозицією хотіли зайвий раз привернути увагу до місцевих майстрів, аби ті залишались творити на рідній землі. Що мені хотілося цією виставкою показати?
что у нас в городе очень много ярких художников, очень много талантливых художников, и мне, допустим, нравится существовать в этой среде, и мне бы хотелось, чтобы эти люди, если мы будем уделять им внимание, чтобы они не уезжали, чтобы они оставались и соблюдался баланс культурных людей в городе. Отже, якщо захочете оцінити сучасне мистецтво у виконанні херсонських майстрів, маєте для цього достатньо часу. Виставка працюватиме до 17 липня. Ксенія Сіліна, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Свято Івана Купала – одне з чотирьох головних у сонячному календарі. Спочатку традиційні східнослов'янські гуляння відзначали вночі перед Івановим днем – 24 червня за старим стилем. А у зв'язку із веденням Григоріанського календаря церковне свято Різдва Івана Предтечі припало на 7 липня. Тож назва Івана Купала має народно-християнське походження. У кожному регіоні до свята Івана Купала ставляться по-різному. Хтось шанує і примножує етнічні традиції наших пращурів, а хтось бачає у ньому язичницькі, а відтак навіть дикунські мотиви. Та переважна більшість українців цього дня просто відпочивають і розважаються на природі, купаються в водоймах, палять багаття і плетуть вінки. Дівчата полюбляють ворожити і навіть намагаються віднайти квітку папороті, що, за повір'ям, зацвітає червоним квітом лише цієї ночі і лише на одну хвилину. Свято Івана Купала – символ літнього сонцестояння, в якому гармонійно поєднуються дві стихії – вода і вогонь. А тому найчастіше відпочинок організовують на березі річки. Люди вірять, вода цього дня набуває цілющих властивостей, тож нею можна змити хвороби. Зникнуть недуги і у полум'ї ритуального вогнища, через яке так полюбляє стрибати молодь. А якщо закохані плигнуть, не роз'єднуючи рук, то бути їм разом навіки. Незаміжні дівчата плетуть на Івана Купала вінки з 12 трав. Першим прикрашають себе, другий кидають у воду, аби дізнатися, звідки чекати судженого, а третій слугує оберегом домівки увесь наступний рік. Марина Молода, Олексій Соловйов, телеканал «Скіфія». А на цьому наше завершено. Дочекайтеся прогнозу погоди. Зустрінемося 21:30. До побачення. Сьогодні вночі та завтра в день по Херсону та області очікується мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, в день місцями невеликий короткочасний дощ, гроза. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 15 до 20 градусів тепла, в день від 24 до 29. По Херсону вночі плюс 15, плюс 17, в день плюс 24, плюс 26. Лідери громадської думки заявили про підтримку єдиного кандидата у народні депутати України від демократичних сил по 183-му виборчому округу Андрія Путілова. І навіть підписали відповідний меморандум. Прізвище Андрія Путілова, окрім назви, в тексті документа більше не згадується. Логічно, аби таких меморандумів було б два. Один – за кандидата, другий – за порядок і чесні вибори. Ініціатори визнали зауваження слушним, але позиції своєї не змінили. Ми готові на этим меморандумом, в том числе взаимодействие с полицией, другими громадскими объединениями, поддержать общественный порядок на выборчих дільницях для избежания всевозможных провокаций и нарушений. Меморандум підписували публічно у присутності великої кількості журналістів. У підсумку ініціативу, про яку сам Андрій Путілов дізнається із засобів масової інформації, підтримали до десятка громадських організацій. Активісти запевняють, що за кандидата не агітуватимуть, але дехто у виборчий процес вже мимоволі включився. Я вигнав зі двора представників цих лівих сил. Я не допущу, щоб в моєму місті махали триколорами. Я не для этого оставил бизнес, оставил семью. Моя семья полгода не знала, где я нахожусь. Журналісти з притаманною їм прискіпливістю намагалися намацати якісь підводні камені, приховану мотивацію, чи не фінансуються, бува, ці організації самим кандидатом чи з інших джерел. І, здається, удача. Товариство воїнів АТО отримало за цей рік з обласного бюджету 200 тисяч. Та використовує їх переважно на патріотичне виховання молоді. Один з найбільш розкручених проєктів – «Джура». Мы есть одним из основных организаторов «Джуры». То есть мы закупали детям форму покупали, винтовки, да, винтовки там, награды, экипировку. Урешті вдалося з'ясувати, що їх вибір на користь Путілова з грошима не пов'язаний. Ми ні з обласного, ні з районного, ні з якого космічного другого бюджету не отримали ні одної копійки. У кожного свої аргументи за кандидата.
ніхто, крім Андрія Станіславовича, не підтримав нас ні на Майдані, ні будучи коли в АТО. Пан Марчук говорить про те, що йому найбільше болить – соціальний захист учасників АТО та родин загиблих на Сході. І хоча дійсно квартирами, землею, пільгами забезпечує держава, та багато що залежить від влади на місцях. Если вы проведете параллель о выдаче земельных делянок, возьмите и Херсон, тут очень большая проблема. Тут люди жалуются, у нас в организации по 10-15 заяв в день приходит. По районам, за которые отвечал конкретно Станиславович, сейчас Гордеев, то есть все идет гладко. Уже не вперше прозвучала думка залишити Андрія Путілова як ефективного керівника тут, а на Київ відрядити когось менш дієвого. То есть мы отправим в Київ того, кто нам тут не нужен. Підписанти переконані, що навіть на відстані Андрій Путілов зв'язок із рідною землею не втратить, і від повернення його у стіни парламенту буде велика користь. Пан, що був в Києві, не забувало в Херсонській області. Я не бачу більше за кого голосувати, як для себе конкретно. Тобто, людина ділами доказує.